Але найкращий спосіб берегтися від корони – все ж таки вакцинація, наголошують медики. Щеплення – це не 100% гарантія, що ви не захворієте, проте воно в рази мінімізує ризик госпіталізації і тяжкого перебігу ковід. Тому із 7 жовтня мобільні бригади з імунізації запрацювали в поштових відділеннях по всій країні. Проте на Дніпропетровщині вони не були завантажені роботою. Та тільки до сьогодні. Ще минулого тижня на головпоштамті у Дніпрі мобільна бригада з імунізації за день не зробила жодного щеплення. Це змінилося у понеділок, 18 жовтня, коли область через стрімке поширення коронавірусу почервоніла. Як результат, і на пошті вишикувалися черги з охочих щепитися. В поліклініці 6-ї лікарні велика черга, направляють сюди. Можу сказати, необхідність в красній зоні роботи підприємства. Не моє бажання. Дніпрянка Євгенія з чоловіком до пункту щеплення прийшли вперше. Їх також скерували 6-ї лікарні. Зізнається, вакцинація потрібна, аби не втратити роботу. Є таке слово «надо». Тут на вибір коронавак і Файзер, склоняємося к коронаваку. За півгодини, які знімальна група відкритого провела в поштовому відділенні на проспекті Калнишевського, 18, мобільна бригада імунізувала щонайменше 15 дніпрян. У черзі як молодь, так і літні люди. Процедура швидка і стандартна. Заповнення анкети, укол і настанова від лікаря. Живемо звичайною життю. Єдине, що не трьох місце ін'єкції. Купатися можна. Якщо температура буде 38, п'ємо Ігор Гладишев зробив щеплення в тимчасовому пункті одним із перших. Говорить, тепер вакцинований дводозно. Чоловік працює водієм, розвозить харчі до магазинів. Тож без ковід-сертифіката не обійтися. Будь-яку епідемію треба зупиняти не просто так, що випив пиво і пішов, правильно? І по роботі треба, ну і для себе. А чим прививались? Файзером. Я поінтересувався, він більше антител виробляє, ніж коронавак. Хоча говорять, що коронавак легше переноситься. Ну, не знаю, у мене після першої тьфу ніяких не було. Абсолютно ускладнені. За ініціативи МОЗ «Укрпошта» долучилася до п'ятого етапу вакцинальної кампанії 7 жовтня. На Дніпропетровщині щодня працювали від 20 до 37 мобільних бригад. Перші дні ми розмістили мобільні бригади в наших центральних відділеннях, де поток людей, по нашому мненню, максимальний. После этих нескольких дней мы начали смотреть, сколько людей было провакцинировано, и стали менять локации. То есть ежедневно мы ориентируемся на входящий поток. Если мы видим, что в том или ином отделении людей вакцинируется мало, то после обеда, либо на следующий день мобильная бригада меняет локацию, едет в другое отделение. Нині в регіоні понад 140 тисяч пенсіонерів, які отримують пенсію на пошті. Тому робота мобільних бригад була прив'язана до графіку виплат, оскільки вакцинація на пошті передусім була розрахована на літніх людей, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. За три дні щепили зо 200 людей. Вакцина на вибір – Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca. Це спрямовано на те, щоб ще раз в місцях, де багато пенсіонерів, пояснити їм, що вони група ризику, а не група, яка буде сидіти вдома, я можу не захворіти. Бо 98% людей, які перебувають в реанімаційних відділеннях, то люди старше 68 років, і вони всі не щеплені. А з 25 жовтня МОЗ спільно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я планують запустити ще один проєкт. Мобільні бригади з вакцинації поїдуть у найвіддаленіші села, де відсутні навіть фельдшерсько-акушерські пункти. І в людей немає можливості зробити щеплення. Про приїзд медиків попереджатимуть завчасно. Альона Вітрова, Сергій Макаров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».